Подібна масовість і географія представництва, звісно, не може не тішити, адже вони красномовно свідчать про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту на вітчизняних теренах і в нашому регіоні та місті, зокрема. Бо саме управлінню спорту Департаменту гуманітарної політики міськради та керівникам Національної бази олімпійської і паралімпійської підготовки Палацу водних видів спорту «Метор» належить організація і проведення таких широкомасштабних змагань. Хотілося б відмітити возросший інтерес к плаванню вообще в Україні і пожелати всім нашим учасникам швидкої води, хороших результатів, поздравити всіх з наступаючим Новим Годом. Організатори соревнований, Федерація плавання городська і Департамент гуманітарної політики міста Дніпра. У ході звітного турніру спортсмени загалом розіграють 126 комплектів нагород. Команди, які посіли перші місця, будуть нагороджені грамотами та кубками. Спортсмени, які стали переможцями і призерами у двоборстві і естафетному плаванні, грамотами та медалями. Окрім цього, трійка кращих на дистанціях 400 метрів вільним стилем і 200 метрів комплексним плаванням будуть удостоєні спеціальних призів від відомого у всьому світі виробника екіпіровки і аксесуарів для плавання «Арена». Організатори запрошують також усіх бажаючих завітати на трибуни Палацу водних видів спорту «Метор» та відвідати звітні змагання, які триватимуть до 15-ї години суботи 24 грудня. А вже наступного дня у неділю о 14-й годині під дахом цієї ж арени відбудеться традиційне видовищне та захоплююче шоу «Першість» комплексного позашкільного навчального закладу «Міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради зі стрибків у воду» з театралізованою новорічною виставою на воді «Витівки Баби Яги». У програмі змагань стрибки з вишки 1 метр, 3 метри, 5, 7,5 та 10 та трампліну 1 метру і 3 метрів у різних вікових групах. Спортсмени виконають обов'язкові довільні та комічні стрибки. Змагання будуть проходити у форматі казкової новорічної вистави з нагородженням, призами та дипломами. Вирішили зробити їх більш масштабними, для того, щоб як можна більше побачити дітей, будущих суперників нашого міста, будущих суперників тех ребят, которые будут в следующем году выступать уже на республиканских соревнованиях. И одновременно мы смотрим наших ребят с нашего города, с наших школ, которые могли бы претендовать на выступление в украинских соревнованиях 2017 года.